У Луцькій бібліотеці студії «Дім» відбулася презентація збірки військових письменників «Голоси», розповіла Суспільному модераторка зустрічі, організаторка Всеукраїнського форуму військових письменників Тетяна Пилипець. Цікаво спілкуватися з людьми, які пишуть на фронті. Наше завдання – зберегти їх на фронті, максимально допомагаючи, але найбільше – зберегти їхній голос в процесі нашої літератури, яка живе, незважаючи на війну. Ми вже маємо наклад соціальний, тобто проектний, 1000 примірників для бібліотек України. І зараз вже 2000 – це вже такий напівкомерційний, тобто по собівартості видавець їх запрезентував. Презентувати збірку на Волинь приїхали три авторки – Олена Лутоцька, Ольга Донеччанка та Оксана Весна. Військовослужбовиця Олена Лутоцька каже, у збірці представлене її есе. Коли почалося повномасштабне вторгнення, захотілося себе відчути уже поза ним, коли як буде, коли все закінчиться. І це було світле майбутнє нашої країни. Письменниця розповідає, родом із Рівненщини, разом із чоловіком, який є кадровим військовим, жили у Криму. Після вторгнення Росії 2014-го й окупації півострова переїхали у Львів. Говорить, пише, із 2018 року має дві прозові збірки. Це оповідання, оповідки, новели, образки. Дуже багато про наше Полісся. Вони написані середньополіською говіркою. Але окрім того, є звичайні замальовки оповідання літературною мовою. Я намагаюся зберегти в своїх творах ті знання, які мали моя бабуся, прабабуся, що знає моя мама, я для наших поколінь. Зі слів модераторки зустрічі Тетяни Пилипець, антологія об'єднує твори 30 учасників Всеукраїнського військового форуму. Твори є різні, є відверті просто уривки майбутніх романів, є дописи, роздуми з Фейсбуку, просто про якісь враження. Це дуже захоплюючі твори, і мені вони дуже сподобалися. В них дуже велика суть. Вони розказують в своїх творах про свої переживання, про те, що вони побачили. Це поетичні твори, це прозові твори. Сюди війшли твори волонтерів, військових, які сьогодні на фронті і які волонтерять на сьогоднішній день ще зараз тут. Зі слів завідувачки бібліотеки Ніни Бочарової, захід відвідали орієнтовно 100 людей. Збірку військових авторів сьогодні презентували у трьох книгозбірнях Луцька, а завтра її представлять у Центральній бібліотеці Нововолинська. Наталка Клекуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.